Медичний ювілей – амбулаторній хірургії 50 років. Від звичної її відрізняє швидкість, операція триває близько години. А ще пацієнт не лягає в стаціонар, а йде після процедури додому. Святкують у лікарні Мечникова професійно, роблять операцію. Зараз вже майже повністю відділили кишківник від нирки. Зараз хірурги будуть рухатися в напрямку кісти для того, щоб її висікти. У лікарні Мечникова центр амбулаторної хірургії існує вже 15 років. За минулий рік тут провели майже 1000 операцій. Пацієнтка сьогодні у нас молода жінка, їй 48 років. У неї большуща киста на почці. Наші хірурги проводять цю операцію, спробують з допомогою зонтів достати цю кисту. Все зробимо для того, щоб жінка поїхала сьогодні додому. Головна перевага амбулаторної хірургії в тому, що по завершенню операції пацієнту накладають лише кілька невеличких швів, які не викликають незручностей. А раніше ми як оперували? Ми відкривали брюшну полость розрізом длиною 15-20 сантиметрів. Мої руки повинні були туди війти і маніпулювати. Та ще й асистенту треба було з крючками стояти і все розтягувати. Це шви на миші, розрізані мишці, розрізані апоневроз, кожа. Все це боліло, все це могло нагноїтися, воспалитися. Раніше післяопераційний період міг тривати більше місяця. Пережити його інколи було ще важче, ніж саме хірургічне втручання, кажуть лікарі. Сучасні технології значно полегшили життя і пацієнтам, і медикам. Слідуючим, мабуть, в больниці Мечникова робот, який в Вінниці поставили, але щось про нього поки не дуже чути. А я думаю, що у нас місце для нього знайдеться. Студент 4-го курсу медичної академії Володимир сьогодні прийшов, аби набратись досвіду. Подібні практичні заняття відвідує регулярно. Це допомагає, тому що в учебниках інформація та написана, ход операції, що як діється, але наглядно ми цього не можемо бачити. А такі операції предоставляють таку можливість. Кожного дня в лікарні Мечникова роблять близько 5 амбулаторних операцій. Станіслав Борисенко, Юрій Даницький. Про Дніпро сьогодні.